13-річний Андрій з Нікополя народився із вродженими неврологічними вадами, але до Дніпровської лікарні потрапив через інші проблеми. Одного дня хлопець сидів у позі лотосу, і в нього раптово стався епілептичний напад. Його наслідки були непередбачуваними. Ми одразу думали, у нас просто вивіхи та забедрені. А потім, коли в Нікополі зробили знімки, як побачили, це все обалділи. Ну, реально, ну, всім... Я же говорю, ортопед сюда сразу позвонил, объяснил ситуацию, вот такой ребенок тяжелый. Вот. И сразу мы собираться начали, и на следующий день с утра мы поехали. Лікарі Дніпропетровського спеціалізованого центру матері дитини імені Руднєва, куди доправили пацієнта, були вражені. Медики кажуть, отримані хлопчиком травми, двосторонній перелом двох шийок стегнових кісток – унікальний випадок у сучасній хірургії. У даному випадку видно перелом верхньої третини обох бедрених костей, які фіксовані, тобто проведена відкрита репозиція, тобто відкрите вправлення і фіксація даних переломів современными LCP-пластинами. Уникальность данного повреждения состоит именно в том, что у детей двусторонние переломы в верхней трети шейки бедра происходят крайне-крайне редко. Хлопчика прооперували, використовуючи найсучасніші методики. Операція тривала 3,5 години. Від хвилювання і радості, що все пройшло успішно, рідні юного пацієнта не можуть стримати сліз. Я взагалі була шокована. Це... Боль такая, что ну, не передать слова. Извините, пожалуйста. Я очень его люблю, очень сильно переживала за него. Это мой любимый брат. Плакала 3 ночи подряд, но слава богу, все хорошо. Произошла у нас такая ситуация. Действительно, нас направили в эту больницу. Мы очень рады, что мы сюда попали. Большое спасибо коллективу больницы. Очень сложений. Весь персонал, ну, у мене нет слов. Зазвичай, говорять лікарі, такі ушкодження лікують тривалим витягуванням скелета. А потім пацієнт ще 2-3 місяці змушений перебувати у гіпсі. Однак новітні технології дозволили уникнути такого тривалого процесу одужання. Андрій вже вдома, і йому знадобиться лише реабілітація, щоб знов самостійно ходити. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».